12:00 за Києвом. Ви дивитесь новини. З вами Ольга Бондарчук. Добрий день. І розпочинаємо традиційно з подій на сході. Там знову загострення на Луганському напрямку. Надвечір бойовики з гранатометів і 152-міліметрової артилерії обстріляли захисників Луганського. З мінометів 82-го калібру ворог бив по позиціях сил АТО біля Новолуганського і Лозового. Також на цьому напрямку російські найманці гатили з БМП. На Донеччині було дещо спокійніше. Під ворожим вогнем опинилися околиці Павлополя та Авдіївки. Втрати поранених серед наших армійців немає. Ворог обстрілює вдень і вночі. Є такі позиції, що навіть у ранній час та вдень не вщугають ворожі обстріли. От хлопці тримаються, спостерігають, дають адекватну відповідь. Ватажок бойовиків терористичної ЛНР Ігор Плотницький втік до Росії. Про це повідомив речник МВС України Артем Шевченко у Фейсбуці. А от сепаратистські ресурси твердять, що Плотницький зараз в Луганську. Між бойовиками днями стався конфлікт через розподіл влади. У центрі окупованого Луганська з'явилася купа озброєних чоловіків у військовій формі без розпізнавальних знаків. Про це у соцмережах повідомили місцеві жителі. А вже ввечері до міста увійшла колона військової техніки. Відео в інтернет також виклали очевидці. Вони написали, що техніка прийшла з окупованого бойовиками Донецька. Українські військові готові до будь-якого розвитку подій, заявив Петро Порошенко. Через ситуацію в окупованому Луганську президент пізно ввечері скликав позачергове засідання воєнного кабінету РНБО. Глава держави доручив поінформувати західних союзників про провокації з боку російських загарбників, а ще про факти незаконного перетину російськими танками українського кордону. Про безперервний рух російської військової техніки на українському кордоні повідомляють перебіжчики з Росії. Зокрема, про це розказав і затриманий прикордонними заробітчанин. Він намагався повернутись в Україну в обхід пунктів пропуску, оскільки не мав документів. Паспорт у нього забрав роботодавець, генерал МВС Росії у відставці. Українець перепродавав пальне, яке російські військовики зливали з ешелонів техніки. З одного такого каравану виходило близько 1000 літрів диспалива. Через населений пункт Кантемірка в бік Ростовської області 2-3 рази на місяць поїздами слідували 2-3 ешелони по 20-30 одиниць військової техніки. Під час розмов російські військові розповідали, що слідують в Ростовську область для проведення військових навчань поблизу кордону з Україною. Але з власних спостережень можу сказати, що зворотній бік поверталось набагато менше військової техніки. 158 українців і досі перебувають у полоні бойовиків на Донбасі. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. Під час зустрічі з делегацією Ради Європи вона заявила, що звільнення заручників бойовики блокують уже 14 місяців, а від систематичних репресій потерпають українці в окупованому Криму. За словами Геращенко, нині там незаконно утримують понад півсотні людей, переважно це кримські татари. Сьогодні в Генпрокуратурі чекають на Віктора Януковича. Вчора його офіційно запросили на допит. Про це повідомив голова департаменту спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. Він розповів, що у справі злочинів проти активістів Майдану відкрито 117 кримінальних проваджень. Близько півсотні обвинуваченим уже оголосили вироки. А в український бюджет повернули 39 мільярдів гривень, вкрадених соратниками Януковича. Виокремлено підозру вищим посадовим особам, які перебувають в розшуку, а саме колишньому президенту, колишньому голові СБУ, його заступнику, міністру внутрішніх справ, його заступнику, керівництву Київської міліції, керівництву командиру Беркуту. На цей час, як я вже повідомляв, триває розгляд 43 резонансних кримінальних проваджень. Те, що рух відбувається, в мене залишає надію на те, що все-таки злочин буде розкритий. Проти екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка порушили ще одну кримінальну справу. Його підозрюють у державній зраді. СБУ знайшла нові докази проти екс-посадовця, які свідчать, що своїми діями він свідомо нашкодив економічній і інформаційній безпеці, а також суверенітету і територіальній цілісності України. Як відомо раніше, екс-міністра звинуватили у зловживанні владою і службовим становищем. Проти нього суд дозволив проводити заочне розслідування, оскільки сам Клименко переховується в Росії.
Четверо підлітків загинули в аварії на околиці Дніпра. Дві дівчини і двоє хлопців. Усім від 16 до 20 років. Живим залишився лише один із пасажирів. Його у критичному стані доправили до лікарні. Як повідомили у поліції, аварія сталася напередодні приблизно о 10 вечора. Водій не впорався з керуванням, вилетів на узбіччя і врізався у дерево. Від удару машину практично зім'яло. Усю ніч на місці працювали експерти, які мають встановити причини аварії. І ще один лихач мало не наробив лиха у Кропивницькому. 21-річний хлопець ганяв містом на шаленій швидкості. На вимогу патрулі зупинитися лише додав газу. Правоохоронцям довелося по рації викликати допомогу. Переслідування тривало хвилин 20. Зупинити порушника вдалося, заблокувавши його машину кількома патрульними автівками. Та навіть після цього водій разом з пасажиром намагалися втекти, та їх затримали. Експертиза показала перевищення алкоголю в крові порушника в 4 рази. На нього склали одразу 7 адмінпротоколів. А жителі села Гільмв'язів на Черкащині через місцеву дорогу доведені до відчаю. Ділянка траси обласного значення проходить через весь населений пункт. І зараз більше нагадує поверхню місяця. Уся в дірках, а подекуди асфальту взагалі немає. То жителі вимагають у місцевої влади негайно розпочати ремонт. Ось так жителі Гельм'язова щодня випробовують свої автомобілі на нерви та міцність. Це ділянка дороги Софіївка-Драбів. Її стан шляховики визначають як ямковість. Місцеві ж вважають дорогою в пекло. Класно. Лучше, ніж везде, я думаю, да? Хай в Києві собі аби такі під парламентом зробили дорогу. Будинок Людмили Петько поряд із трасою, яка вже не один десяток років не бачила капітального ремонту. Час від часу ями латали, але тепер, схоже, забули навіть про них. Колись той рік беушним асфальтом заасфальтували, його хватило на місяць і на тому кончилось. Тепер їздять уже під самим двором, чоловік приїхав, у мене чоловік в АТО, приїхав, поклав бордюри. На другий день прибігли до мене сільської ради і сказали, прийміть, бо нема куди їздити. У сільраді кажуть, повноцінно відремонтувати дорогу не можуть. Вона на балансі обласного автодору. Люди не раз засипали вибоїни будівельним сміттям, але користі від цього ніякої. Сільський голова показує перепискою з шляховиками. У ній лише обіцянки. Вони обіцяли, ви бачите, що нас включать до ремонту робіт у 2017 році. Нам обіцянки постійно були то початок вересня, то кінець вересень, то жовтень. То погодні умови. У службі автомобільних доріг нічого конкретного відповісти не можуть. Мовляв, цьогоріч витратили на ремонти понад 300 мільйонів гривень. І практично все пішло на траси державного значення. Щоб привести до ладу дорогу в Гельм'язові, потрібна капітальна реконструкція. Для даної ділянки дороги необхідне підсилення основи і таким чином влаштування нового шару покриття. Ми сподівалися, що будуть надходження коштів і збільшення нашого фінансування, і сподівалися все-таки виконати першочергові ремонтні роботи. Як і місцевим жителям, в облавтодорі нам теж пообіцяли, внесуть ділянку у Гельм'язові до плану ремонту, але на наступний рік. І то за умови, що фінансування збільшиться. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Запорізькій області спалах кору. Хворих більше чи не щодня. Інфекція вже вклала на лікарняні ліжка близько сотні людей. Майже третина з них – учні Кушугумської школи. Напередодні там захворіло іще двоє дітей. Учні Кушугумської школи «Інтелект» зараз на канікулах. Тут припинили навчання через спалах кору. Минулого тижня в школі захворіло 14 дітей. Першою занедужила вчителька початкових класів. Від неї заразилися учні. Нині зафіксовано вже 37 випадків. В основному заболіли 80% тих, хто не привіти, або привіти тільки один раз, є вакцинація, не три вакцинації. До списку хворих додалися ще два педагоги. Таким чином в нас захворіла вчителька початкових класів, друга це, яка також спочатку лікувала ангіну. А потім вже вияснилося, що це кір, коли вже вона висипала і була направлена в інфекційну лікарню. Те ж саме і по вчителю англійської мови. У школі ще досі навіть у порожніх класах проводять санітарні заходи. На даний момент ми також проводимо хлорний режим по школі, провітрювання. У нас іде кварцування всіх класів. Загалом по області на кір захворіло близько сотні людей.
Такой подъем заболеваемости объясняется тем, что корь – это высококонтагиозное заболевание с практически 100% восприимчивостью организма, у которого нет иммунитета, при тесном контакте с инфекционным началом. Иммунитет, напомню, он формируется или путем прививок, или после перенесенного заболевания. Заняття в Кожугумській школі мали початися 27 листопада, але за наполяганням медиків канікули продовжать ще на тиждень. За цей час всі учні і вчителі пройдуть медогляд в поліклініці, а тим, у кого немає щеплення від кору, його обов'язково зроблять. Магда Кривя, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. У Тихому океані розбився літак Військово-морських сил США. На борту було 11 осіб. Літак прямував до авіаносця «Рональд Рейган», який перебуває у Філіппінському морі. Саме з нього направили рятувальні команди для пошуку екіпажу і пасажирів літака. Вже знайшли 8. В якому вони стані, поки що невідомо. Причини аварії теж з'ясовують. А в Атлантичному морі тривають пошуки підводного човна «Сан-Хуан». Судно ВМС Аргентини зникло тиждень тому. На борту перебували 44 члени екіпажу. Незадовго до зникнення підводники поскаржилися на електричний збій на борту. Для пошуку, окрім аргентинських рятувальників, залучили 14 суден із десяток літаків зі США, Британії, Бразилії та Чилі. Напередодні пошукову операцію тимчасово припинили через погані погодні умови. Згодом її відновили, адже за інформацією ВМС Аргентини, у моряків закінчуються запаси кисню. У Буенос-Айресі люди масово йдуть до церков помолитися про щасливе завершення пошуків. Щонайменше 24 людини загинули, 80 поранені внаслідок теракту у місті Тус-Хурмату на півночі Іраку. Терорист-смертник підірвався на автомобілі на продуктовому ринку у центрі міста. Постраждалі – переважно мирні жителі, чимало поранених у тяжкому стані. Відповідальність за вибух поки що ніхто на себе не взяв. В іракських спецслужбах припускають, що за терактом стоїть ІДІЛ. У Німеччині після провалу переговорів щодо створення коаліції майже половина німців підтримує призначення нових виборів. Такі дані наводить видання «Більд». Ангела Меркель нових виборів не боїться і готова знову боротися за посаду канцлера на чолі християнських демократів. Ну а президент робить усе, щоб знайти інший вихід з політичної кризи. Тож, чи будуть у Німеччині нові вибори? І коли? Тетяна Логунова розповість. Після політичного землетрусу сильний афтершок. Німецькі політики, схоже, вже розуміють, перевиборів не уникнути. Втім, до останнього сподіваються, раптом знайдеться інший вихід. Нових виборів через провал коаліційних переговорів у сучасній історії Німеччини поки що не було. Головний противник повторного голосування – президент Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмайер зустрічається з лідерами партії, щоб переконатися, жодної надії на створення урядової коаліції немає. Він розмовляв з Ангелою Меркель, прийняв у палаці Бельв'ю лібералів і зелених. А сьогодні президента запланована розмова з колишнім соратником, лідером соціал-демократів Мартіном Шульцом. Усім сторонам потрібно зупинитися і ще раз обдумати свою позицію. Партії, які пройшли до Бундестагу, повинні служити інтересам суспільства і країни. І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому вони будуть готові говорити про формування уряду. Канцлер Німеччини, втім, уже відкрито говорить про нові вибори. В інтерв'ю одному з найбільших німецьких телеканалів Ангела Меркель заявила: краще перевибори, ніж уряд меншості. І вона готова знову боротися за крісло канцлера. Якщо будуть призначені нові вибори, то, звичайно, це не те, чого б хотіли виборці. Але нам доведеться це прийняти. І, якщо чесно, я нічого не боюся. Призначити нові вибори не так і просто. Президент повинен спочатку тричі винести на голосування парламенту кандидатуру канцлера. І тільки якщо вона тричі не набере абсолютної більшості голосів, у нього з'явиться право розпустити Бундестаг. Цей процес може тривати місяцями. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини Німецьке, бюро телеканалу Інтер. Заборонити обіг російських грошей зображенням Кримського Севастополя пропонує Латвія. Із такою пропозицією до Європейського центрального банку звернувся один із лідерів соціал-демократичної робітничої партії країни. Він заявив, що це неприпустимо, доки між Росією та Києвом точиться конфлікт. І тому закликав заборонити країнам ЄС обіг російських купюр із зображенням кримських міст.
У Південній Кореї побудували нову високошвидкісну залізничну лінію спеціально до зимової олімпіади. Вона тягтиметься майже через усю країну від заходу на схід. Пролягатиме через Пхьончхан, місто, де відбудуться змагання. Лінією курсуватимуть 8 поїздів. Під час Олімпійських ігор вони щодня здійснюватимуть півсотні поїздок. Залізниця почне працювати вже у кінці грудня, за місяць до олімпіади. Угорські вчені взялися досліджувати сплячих собак і з'ясували, розумова активність псів під час сну дуже схожа на людську. Завдяки таким дослідам вчені сподіваються вдосконалити лікування психічних розладів у людей поважного віку. Ось цей лабрадор на ім'я Каміла бере участь у науковому експерименті. Усе, що їй потрібно робити, це спати впродовж 3 годин. Щоправда, перед цим вчені з Будапешта навчили собаку кількох нових команд. І до того ж, незвичною для неї угорською, а англійською мовою. А потім уважно стежили за її сном. Ми зосередилися на сигма-ритмах. Це такі короткі спалахи мозкової активності. Ще досліджуючи мозок людей та гризунів, ми встановили, що сигма-ритми – надзвичайно важливі показники пам'яті, пізнавальних процесів, старіння та взагалі роботи мозку. Саме наявність цих сплесків активності в мозку Каміли та ще 15 домашніх улюбленців, які взяли участь в експерименті, і довела – собаки, як і люди, у сні теж засвоюють інформацію. Серед іншого, вчені з'ясували ще багато особливостей розумової діяльності собак, про які раніше ніхто не здогадувався. Найцікавіше, що ми виявили, це різниця реакції залежно від статі. Мозок самок у середньому вдвічі частіше демонструє сигма-ритми, ніж мозок самців. Це робить перших більш здібними ученицями, тому вони запам'ятовують команди набагато краще. Цей експеримент – частина значно ширшого дослідження. Його мета – дізнатися, як розумові здібності собак змінюються з віком. А висновки стосуватимуться не лише песиків, а й людей, оскільки в їхньому мозку відбуваються схожі біологічні процеси. Майже 3/4 старих собак демонструють ознаки слабоумства, і вони в багатьох аспектах такі ж, як і в людей. Тому на прикладі собак ми можемо краще зрозуміти процес старіння людей. Науковці сподіваються, що їхнє дослідження допоможе покращити лікування людей, які в поважному віці страждають від психічних розладів. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У Києві напередодні збирали гроші для порятунку дитячих сердець. Імениті артисти виступили пліч-о-пліч із журналістами, які вже не перший рік підтримують Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. На зібрані кошти планують закупити нове обладнання. Оцінював вокал медійників Даніїл Снісар. Це вже вдруге журналісти та телеведучі провідних телеканалів виходять на сцену театру оперети, аби заспівати. Цьогоріч свої вокальні здібності демонструють у дуетах з відомими українськими артистами, зірками естради та кіно. Але те, що сьогодні задумали журналісти, Колаї, чесне слово, я рада така, що і людям буде добре, і діткам добре. Подивіться, скільки вже ззаді проблем і скільки чекає діток коштів і людей чекає. Я думаю, що треба частіше робити. От такі речі. Більшість учасників концерту – непрофесійні виконавці, тож на сцену виходять з острахом. Але, кажуть, думка про допомогу дітям додає неабиякого натхнення. І хто, як не ми, журналісти, повинні об цьому писати, говорити і вносити найбільш посильну, наскільки це можливо, допомогу, яка залежить від нас. Кошти, виручені від продажу квитків, підуть на переоснащення операційного кабінету Центру дитячої кардіології та хірургії. Буде направлений на обладнання, яке майже вмерло, буде поремонтовано. Це є такий блок операційний, де є ангіоустановка і там є рентгенологічна трубка. Вона дуже коштовна, вона вже працює без зупинки біля 12 років. Вона вичерпала свої можливості. Завдяки благодійним проектам, ініційованим медійниками, лише за минулий рік вдалося назбирати для закладу понад 2 мільйони гривень. У році ж наступному журналісти планують примножити цю суму і вже анонсували третій благодійний концерт. Даніїл Снісар, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Заради благодійної мети канадець Марк Фурман подолав 5,5 тисяч кілометрів на каяку. На свою подорож витратив півроку, плив від Осло до Афін. А другий мандрівник зупинявся і роздавав гроші людям, які робили добрі вчинки для своєї громади. Кошти йому надали благодійники.
Мені було так самотньо. Дуже часто я пропливав через великі міста і думав, чи бачить мене хтось, чи комусь не байдуже. Це ж так само, як і в суспільстві. Є багато тихих людей, які роблять гарні речі для інших, але ніхто цього не бачить і не визнає. Дональд Трамп помилував двох індичок, які мали стати святковим обідом на День подяки. Цій традиції американських президентів уже 70 років. Церемонія урочиста для птахів спершу влаштовують прес-брифінг у Білому домі, ну а потім поселяють до номеру люксу у п'ятизірковому готелі. Згодом індичок-щасливець перевезуть на ферму мирно доживати свій вік. Дельфіни приваблюють самиць подарунками. Група океанологів кілька років спостерігала за горбатими дельфінами поблизу узбережжя Австралії. Науковцям вперше вдалося зафіксувати, як самець залицяється до самиці. Дельфін опустився на дно, дістав звідти морську губку і носом підштовхнув її до самиці. За словами дослідників, у такий спосіб він хотів зарекомендувати себе як гідного партнера. У тваринному світі така поведінка притаманна лише приматам. Вирощувати диких кабанів, качок і фазанів у вольєрах посеред лісу вирішили волинські лісники. Далі планують випустити їх на волю і в такий спосіб збільшити популяцію цих тварин у природі. Подивитися на зоокуточок приїжджають і туристи. Особливо подобається тут дітям, бо і вепрів, і качок вони можуть погодувати власноруч. Лісовий кордон – так назвали лісники цей куточок природи за кілька кілометрів від Білорусі. Тут посеред соснових та мішаних лісів вони й розмістили вольєри для вирощування фазанів, диких качок і кабанів. Ось тут мешкають 13 кабанів, 5 дорослих, решта – цьогорічний молодняк. Єгер Микола Пех каже, доглядає за тваринами з малку, тож вони звикли до людей і зовсім не агресивні. Щойно вгледять когось біля вольєра, одразу біжать на зустріч. А якщо побачать у руках хліб, проходу не дадуть. Улюбляють найбільше хліб, бо це для них делікатес. Потім йде кукурудза. Це теж для них корм такий, що саме найкращий. Ну, люблять все. Все, що... Лісі росте, все, що от картоплю трошки, бряк люблять, жолуді. Уже взимку молодняк кабанів вперше планують випустити до лісу, а у березні чекають на новий припліт. А ось диких качок уже випускали у природу – близько 50 птахів. Зараз у господарстві їх сотня. Лісники показують вольєр зверху обтягнутий сіткою і огороджений від хижаків. Неподалік є невеликий ставок. Дивіться. Вода тут природня, як планувалися, робили очерет є. Плануємо ще для подальшого зробити для їх зимівлю, накриття, ну, підлога, щоб все було, щоб вони мали куди заходити, щоб зимою вони от не на воді знаходилися, щоб, ну, сховались сюди. Цьогоріч до лісового кордону вперше запросили туристів. На території звели дитячий майданчик, облаштували ставки для риболовлі. Кажуть, дітям тут надзвичайно цікаво. Такий собі зоокуточок, де і кабанів, і диких качок можна побачити у будь-яку пору року. Зробили таку рекламу на нашому місцевому рівні. Люди почали звертатися до нас дуже часто, дзвонити, телефонувати, чи можна до вас приїхати. Перше все почалось на місцевому рівні, починаючи від дитячих садочків, від навчальних закладів. Дітям цікаво покормити, погодувати качок, кабанів з рук. Це все. Люди можуть приїхати, відпочити. В цьому році у нас було безкоштовно. В майбутньому, я думаю, що ми будемо на цьому заробляти гроші. Для цього наступного року планують поповнити своє господарство іншими видами тварин. А найперше – збудувати вольєр для вирощування оленя плямистого. Катерина Сривкова, Олександра Фетисова, Андрій Гнатюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область. У небі над Аляскою запалало зелене полярне сяйво. Захопливе видовище зафіксувала камера спостереження у місті Анкоридж. За словами очевидців, яскраві вогні можна було спостерігати з будь-якого куточка штату. Небо сяяло аж до самого світанку. Полярні вогні утворюються у верхніх шарах атмосфери, коли туди потрапляють електрично заряджені частинки із космосу. Яскравого вам дня. Побачимося 17:40. До зустрічі ввечері.